Півроку плідної роботи і суднобудівний завод «Екан» може похвалитися вдалим результатом – двома суховантажними баржами, збудованими на замовлення нідерландської компанії. Підприємство обробило 900 тонн українського металу, дотрималося всіх умов та вклалося в терміни. Баржі днями спустили на воду, а вже сьогодні їх урочисто відправили в дальню дорогу. Сьогодні для судостроїтельного заводу «Екан» особливий день. Сьогодні ми фіксуємо свою маленьку перемогу. Да, это небольшой заказ, но это заказ европейский. Мы его выполнили в срок, с высоким качеством. Бюро Veritas без всяких замечаний приняло эти две баржи для своего заказчика. Довжина кожного судна 79 метрів. На заводі виконали майже всі роботи, окрім монтажу електрообладнання. Востаннє судно тут спускали на воду аж 8 років тому. Тож це велике досягнення не лише для «Екану», але й міста. Так, сьогодні, проїжджаючись по заводу, можна подивитися і побачити, що його минула слава знаходиться сьогодні в занепаді. Але впевнений, що робота команди Василя Капацини відновить цей завод, відновить його потужності, і ми вже будемо стояти тут не біля барж, а біля більш складних інженерних конструкцій, суден, кораблів може. Сьогодні в штаті «Екану» 7 сотень працівників. Деякі навіть повернулися за кордону для роботи над цим замовленням. Відтак, в будівництві барж були задіяні найкращі фахівці. В процесі будівництва заказчики приїжджали на планові прийомки об'ємів робіт. Заказчики, просто процитую заказчика, паралельно з нами вони будували таку ж баржу в Польщі. І дословно, качество ваше і польське невозможно ставити в одні рамки, тому що у вас здесь нет смысла приезжать и что-то наблюдать. Все идеально. То есть качество, они оценили качество достаточно высоко. Будівництво не завадив ані арешт майна заводу, ані карантин. І хоча судові тяганини наклали певний відбиток на репутацію «Екану», та навіть довелося призупинити кілька проєктів, там готові відстоювати підприємство до останнього. Нам уже двічі переносили суд, і я вважаю, що найближчим часом, дасть Бог, ми пройдемо якийсь пік карантину, тут, і ми звернемося до суду, от, і ми вже звернулися, по суті, от, просто вже було два переноси. Ми знімемо арешт і цю проблему просто закриємо. Перед нами, безумовно, буде стояти велика задача відновити репутацію заводу, створювати її абсолютно з нуля. Баржі попрямували за маршрутом Миколаїв, Чорне море, Ізмаїл, Роттердам. Вже за місяць їх зустрічатимуть в Нідерландах. Співробітники та керівництво заводу сподіваються, що невдовзі прийматимуть нові замовлення, вдало їх втілюватимуть та відроджуватимуть українське суднобудування.